Росія стала найбільшим поставником корупції в Європу. І це, до речі, і зараз позначається на всіх складних процесах в Європі. Можливо, вони ніколи цього не хочуть одразу визнати. Їм якось незручно, що не тільки Росія втрутилася у вибори в Сполучених Штатах, але і в Європі порилась дуже серйозно. Але це має велике, колосальне значення. І це ці шляхи корупції, як і трубопроводи, колись вони лежать через Україну, на жаль. І тому нам дуже складно, тому що маркери того всього, вони і в парламенті. І тут не можна було вирішувати якимось там законом про люстрацію. Тут так це не працює. Але потрібна позитивна люстрація. Можна сказати, люстрація від противного. Треба кожного позитивну людину, кожну людину, яка була не радянською в радянський час, або потім позбавилася від сталінізму, путінізму, кучмізму. Оці люди – золотий запас нації, і їх треба просувати. А у нас любого человека, который идет в политику, сразу съедают. Моментально свої це же. Теж, свої же съедають. Це теж велика проблема, бо виховані в постколоніальних станах, там ця штовханина біля миски і біля корита, вона особливо жорстока. А вільна людина почуває себе страшно незахищеною, тому що в неї інший набір якостей. Вона не може відповідати так само. І тоді просто виглядає так, що наша політика зачищена від благородних людей. А вона стає зовсім неконкурентною. Тому що Україна може виграти тільки своїм золотим запасом оцих благородних людей, які є, і колись зважаться в політику прийти. Але в нас у політиці працює негативний відбір. Ну, є і приємні винятки. Якщо ми говоримо... А хто приємні? От давай з позитиву, до позитиву перейдемо. Приємний виняток для мене, звичайно, ну, от навіть Євген Марчук пропонував кілька років тому і тепер пропонує Мустафу Джемілєва на Нобелівську премію миру. І я хотіла б, щоб з цього приводу був український консенсус. Тому що мало хто там запрошує вас Путін і каже, там, так натякає, що якщо ви погодитеся і татар приведете, то я вам влаштую не тільки гарну пенсію, а там всі блага міра. І всі почули голос Мустафи. Оце для мене випробування, і в такі часи люди, які здатні сказати «ні», це от зародки еліти в усьому. Тому що еліта – це ті, кого не можна купити. Правильно, но Мустафа Джемилев – это наш моральный авторитет, лидер казахстанского народа, действительно один из самых авторитетных. Конечно, это 100%. І в цьому випадку якраз це єдині стандарти, так само в Україні. А для мене, на жаль, покійний Євген Грицяк, лідер Норильського повстання в ГУЛАГу, тому що ми ще не оцінили, що це означало, що він зумів об'єднати навколо себе всі національності. Навіть росіяни в таборі готові були визнати, а він був не тільки воїном, він був бандерівцем як з УПА, а він був воїном Червоної армії. Тобто це на всіх рівнях був консенсус. І його моральна сила, потім він вижив в таборі завдяки тому, що самостійно вчив англійську в одиночці, переклав індійського йога, став визнаним ще й в цій царині. І Україна якось проскочила мимо таких величин. Або, наприклад, Юрій Шухевич, або Левко Лук'яненко, або Євген Сверстюк, або Любомир Гузар. Вот эти люди не стали элитой, формальной элитой. Да, Морально они оставались, а формальной элитой в стране не стали. Правильно, тому що коли вони проповідували серед народу, багато хто в цей час ділив гроші і ресурси. А потім гроші стали диктувати все більше правила поведінки. Це можна зрозуміти, тому що в умовах відносної рівності, зовсім відносної рівності радянського часу було не так. А коли всі побачили відкриті вітрини західного світу, дуже легко було відштовхнути авторитетів, які щось хочуть вам там розказати, що ми знаємо, що таке Росія, ви не повинні їм довіряти. Це ж говорили всі антикомуністи, всі табірники, які вийшли з ГУЛАГу. Але комсомольцы их не слушали. Ну вот не слушали, вот имеем то, что имеем. Да? Но все-таки ты Мустафа Джемилева упомянула, это классика, скажем так. А вот кто из молодых политиков вызывает у тебя
хотя бы сдержанный оптимизм? Кто может стать элитой вот в следующие выборы и Я так далее? дуже шаную, і мені здається, що таким маркером є ось лінія поведінки Ганни Гопко в парламенті. І не випадково вона не є в цьому парламенті. Інколи говорять, що вона недавно якось сказала, що в суперечці, що у нас немає ідеологічних партій. І я так само вважаю, що у нас немає ідеологічних партій. І ось останні вибори місцеві – це повний дефолт партій. Повний. Тобто люди показали, що вони не вірять, що за кожною з цих партій є якась ідеологія. Ні християнські демократи, ні соціалісти немає. Ні, друзі, 30 років. Що значить доросли? Якщо 30 років робити не те, що потрібно, то і не доросте. А ось не те, тому що це імітація.